4 роки тут проживає Євдокія Завіновська. Каже, про їхню безпеку в закладі турбуються. Думаєш, дома, а ну, тут уже наче привикла. Тепло. Я жари не люблю, мені завжди тепло. Точок пожежної техногенної безпеки. Насамперед перевіряють, чи дотримані протипожежні норми в приміщенні, каже інспектор Кирило Кирєєв. 20-й рік. І це виход при цьому він не закріпив. Написи є присутні, куди дзвонити при якій надзвичайній ситуації, при пожежі, поліція, газова служба. Аварійне освітлення – це в разі вимкнення освітлення основного, воно на акумуляторі, все заграється і видно, як працює пульт. Завідувач стаціонарного відділення Степан Дацько говорить, працівники закладу постійно проходять інструктаж з техніки безпеки, показує запасні виходи та розповідає, як будуть евакуювати людей в разі надзвичайної ситуації. У нас два виходи, які евакуюють людей. Центральний вход і цей вход. Це вход центральний і допоміжний вхід. Значить, від список людей, які працівників, які відповідають за кожну палату. Якщо ходячі люди, там одна людина. Якщо лежача людина, там дві особи. Якщо лежача, виносять на носилку через ці двері. Ходячі виводяться через ті двері. Носилка для лежачих людей, вона знаходиться в медпункті на випадок. Екстрений. Розкриваємо, якщо надзвичайна ситуація, от, сюди кладемо підопічних і виносимо. Мешканці відділення самостійно жодними пристроями не користуються, додає Степан Дацько. У нас в палатах немає ні утюгів, ні нагрівальних приборів. Все це робить персонал. У нас прачка, стирають все, то гладять теж дівчата. Ну, персонал займається цим. Загалом на Черкащині функціонує 60 будинків для людей літнього віку та осіб з інвалідністю. І один – пенсіонат. Їх перевіряють першочергово, каже Кирило Кирєєв. У цьому закладі правила пожежної безпеки дотримано. Всі протипожежні заходи здійснюються своєчасно. Дане приміщення обладнано пожежною сигналізацією. Горищні приміщення оброблені вогнетривким розчином, обробляються вони вчасно. Здійснено замір опорів електромережі, вогнегасники перезаряджаються також вчасно, раз на рік проходять технічне обслуговування. Тетяна Зозуля, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.